Добрий вечір, шановні українці! Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 24 березня 2022 року. З 7 гуманітарних коридорів для людей з населених пунктів, де ведуться активні бойові дії, спрацювали всі. Всього евакуйовано 3343 людини. Донецька область. З міста Маріуполь на власному транспорті до міста Запоріжжя сьогодні дісталося 2717 маріупольців. На жаль, окупанти вже третю добу не дають дозволу для заїзду в місто гуманітарній колоні. Проте ми не полишаємо спроб. Всі 50 автобусів для евакуації маріупольців з міста Бердянськ, вантажівки з гуманітарною допомогою та бензовоз продовжують чекати на російському блокпості перед в'їздом до міста. Сьогодні нам вдалося домогтися звільнення усіх водіїв та рятівників ДСНС, які були захоплені в місті Мангуш два дні тому. Вони вже приєдналися до колони на в'їзді до міста Бердянськ. Запорізька область. З міста Пологи нам вдалося сьогодні забрати 117 людей, в тому числі 35 діток-сиріт з місцевого інтернату. Завтра вони будуть направлені на тимчасову реабілітацію до Італії. Також до міста було доставлено гуманітарну допомогу. З міста Мелітополь евакуацію провести не вдалося, але гуманітарна колона ввечері дісталася до міста і продовжить рух завтра. Київська область. Селищ Велика Димирка, Богданівка та села Бервиця Доброварів евакуювали 509 людей. Сьогодні відбувся обмін наших військових полонених та цивільних моряків. Вони вже всі в безпеці і отримують усю необхідну допомогу. Ми продовжуємо працювати над звільненням усіх наших громадян, в тому числі прикордонників і цивільних з острова Зміїний. Також надіслала звернення до Російської Федерації щодо звільнення викрадених представників органів місцевого самоврядування. Україна вимагає і наполягає на тому, що брати в полон цивільних є порушенням міжнародного гуманітарного права, і ми вимагаємо їхнього негайного звільнення. Я зараз зачитаю прізвища та ім'я таких осіб. Безлюдна Тетяна – це депутат селищної ради села Андріївка Чернігівської області. Васильєв Дмитро В'ячеславович – секретар Новокаховської міської ради міста Новокаховка, Херсонська область. Караберов Володимир Іліч, голова Мангушської територіальної громади Маріупольського району Донецької області. Карцан Олексій Миколаєвич, староста села Грем'яч Новгород-Сіверського району Харківської області. Маруняк Віктор Васильович, староста Старобурівської старостинського округу Голопристанської міської ради Скадовського району Херсонської області. Матвієв Євген Сергійович, мер міста Дніпрорудне Запорізької області. Мусієнко Олександр Олександрович, голова Чулаківської ОТГ Голопристанського району Херсонська область. Палюх Юрій Борисович, секретар Скадовської міської ради, місто Скадовськ, Херсонська область. Пановарьов Олександр Сергійович, зник у місті Бердянськ, народний депутат України, фракція ОПЗЖ. Прийма Сергій Миколайович, голова Мелітопольської райради, місто Мелітополь, Запорізька область. Самойдюк Іван Гнатович, перший заступник міського голови міста Енергодар. Сікаленко Микола Васильович, голова Циркунівської ОТГ, Харківський район, Харківської області. Тюрін Володимир Петрович, заступник керівника Щастинської міської ВЦА, місто Щастя, Донецька область. Шаповалов Олександр Миколайович, міський голова міста Берислав, Херсонської області. Останні дні я отримую чимало повідомлень від людей, яким вдалося врятуватись з полону окупантів. Вони повідомляють про масові випадки застосування тортур до полонених. Хочу зараз публічно наголосити, що ми знайдемо кожного російського військового та їх посіпак, які вдаються до військових злочинів, і притягнемо до найсуворішої відповідальності в Гаазькому та інших судах. Сучасні технології дозволяють сьогодні легко проводити такий пошук. Тому, щоб всі російські військові, які чують моє звернення, знали, що нікому не дамо
уникнути покарання. Ви будете відповідати за скоєні злочини по всій строгості законодавства вітчизняного і міжнародного. Не думайте, що ваші прізвища нам невідомі. А завтра ми плануємо продовжити працювати над евакуацією жителів Маріуполя та Мелітополя, а також вести переговори щодо відкриттів нових гуманітарних коридорів. Ми з вами прожили ще один день. І ще на один день стали ближчими до перемоги. Бережіть себе і до завтра.